Підприємство пана Євгена хоч і невелике, всього 22 працівники, та прибуток приносить. Вже не перший рік чоловік займається виготовленням меблів, столів та стільців. Розповідає, деревину закупляє в лісгоспах. Переконаний, деревообробна галузь вкрай має великі перспективи. Головне, щоб було з чим працювати. Кругляк, розпиловка, сушка і готова продукція. Будемо старатися розвивати виробництво і ніякому разі не вивозити за кордон. Підприємств, на яких працюють з деревом, вкрай вистачає. Зокрема, лише на Тячівщині. Їх далеко не один десяток. Ламінатну дощечку роблять, вагоночку, блокхауси роблять. В основному стільці і столи. В гірських населених пунктах, як правило, роботу знайти важко. Більшість чоловіків їдуть за кордон на заробітки. Тож створювати нові робочі місця означає відроджувати села, кажуть деревообробники. До того ж, підприємці справно сплачують податки, а це і додаткові надходження до місцевих бюджетів. Але якщо нас будуть забирати кругляком ліс, то, звичайно, в нас сировини не буде. І це не по-хазяйськи, і це не потрібно нікому, я думаю, тому що ліс – це основне зараз багатство в Закарпатті, у сільських районах, де люди мають роботу, мають доход, і бюджет трошки поповнюється. І в державу приходить валюта. Підприємці кажуть, розвивати деревообробну галузь вкрай просто необхідно, адже ліс чи не головний ресурс області. Другого сировини, ні земельних ресурсів великих, ні інших природних ресурсів, які можна використати для організації роботи, майже немає. Ліс – це єдиний ресурс, який використовується в роботі, який дає тут доходи місцевому бюджету і людям. Можлива відміна мораторію на експорт лісу-кругляку останнім часом – тема номер один для обговорень серед експертів лісової галузі, політиків та журналістів. Представники вітчизняної лісозаготівельної та деревообробної промисловості кажуть, не можна допустити перетворювати Україну в країну експортера сировини, а продовжувати відроджувати цю галузь, а водночас і українську економіку.